Мої вітання. У студії Андрій Рудий. У давнину помітили, що сильне мерехтіння зірок перед сходом сонця передвіщає дощ. А от що прогнозують нам синоптики 10 серпня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у західних областях впродовж цієї доби переважатиме сонячна погода, без опадів. Середня нічна температура повітря становитиме 18 градусів. У день повітря прогріється до 33. На півночі спостерігатиметься ясна погода, опадів не передбачається. Нічний мінімум становитиме 15 вище нуля, а у денну пору температура повітря коливатиметься в межах 26. Безхмарним буде небо над східними областями. Протягом ночі мінімум на термометрах плюс 17, у денні години температура сягне 32 градусів. На півдні найближча доба відзначиться малохмарною погодою, однак буде доволі тепло. Повітря у темну пору доби прогріється до 25 градусів, у день буде в межах 34. На Кримському півострові отримається сонячна погода без опадів. Температура повітря впродовж ночі в середньому 26 градусів із позначкою плюс, у денні години термометри покажуть 33. Ясну погоду слід очікувати і у центральних областях, опадів не передбачається. Температура повітря вночі 19 тепла, у день стовпчики термометра показуватимуть в середньому 29 градусів. 10 серпня 1931 року народився Рафаель Багаутдіно, український живописець і графік. Це єдиний в Україні художник, який має за кордоном у Парижі свою художню персональну галерею, названу на його честь «Рафаель Арт». Про популярність митця свідчать близько 100 публікацій про нього в книгах, журналах та газетах. Його роботи виставляються і зберігаються в музеях та приватних колекціях Німеччини, Франції, Канади, Угорщини, Ізраїлю, Австрії, Латвії та інших країнах. А ще приємно, що він навчався у Києві. А от якою буде погода у столиці України, пропоную дізнатися просто зараз. Тож над столицею та областю впродовж дня небо буде повністю безхмарним. Опадів синоптики не прогнозують, нічний мінімум становитиме близько 17 градусів, а у денну пору повітря прогріється до 28. Вітер східний – 3,8 метрів за секунду. І на цьому в мене все. З приємної нагоди бажаю вам гарної погоди!